Всім привіт! Ви на каналі Olma Artist, і сьогодні ми з вами будемо разом малювати такий зимовий пейзаж. Я підготувала для вас відео без прискорення. Це такий майстер-клас по намалюванню простого пейзажу. З фото з інтернету, це не моє фото, в принципі, його ви там можете знайти. Але такий цікавий пейзаж і буде намальовано в моєму стилі, тому можете також спробувати. Все дуже просто. Я буду озвучувати головні якісь питання, але, в принципі, все видно на екрані. Буде видно, які я роблю суміші. Ось зараз я роблю олівцем попередній малюнок. Він також дуже простий. Ми малюємо будиночок на передньому плані і позначаємо, де в нас буде горизонт, де в нас буде сонечко, яке ми потім от маскуючою рідиною зафарбували, щоб на неї не заходила водичка. Потім вже ми переходимо до зволоження самого паперу. Спочатку я зволожую тільки ту область, де в нас буде небо. Відразу розповім вам про матеріали, які я тут використовую. Це бавовняний папір від Баохонга, холодного тиснення. Також пензлики Флейтс для змочування, для заливки якась трішки побільша імітація білки чи білка. Для деталей синтетичний пензлик, який вам подобається. Я тут використовувала Pinax, мені здається, наскільки я пам'ятаю. Крім того, використовувала каліграфічні китайські пензлики. Бачите, їх видно на відео. І такі, оце в мене імітація білки Pinax з французьким кріпленням. А фарба моя звичайна палітра, нічого такого особливого. Це я зараз роблю заливку сієною натуральною по низу, потім додаю кадмій оранжевий, помаранчевий. І додаю, ось це в мене помаранчевий Pearl Orange від Ван Гога. Червоні від шмінки я тут використовувала, але можна замінити на роса, в них дуже гарні червоні, особливо новинки, Pearl Red в них дуже класний, рекомендую його. А також кармінова мені дуже подобається. Ми робимо дуже яскраву заливку, бо вона буде в один шар, тому ми відразу набираємо багато фарби і малюємо дуже інтенсивно. Вона підсохне, вона по-вологому, вона підсохне і залишиться вже такою. Ви повинні це розуміти, коли ви накладаєте маски, набираєте більше пігменту. Але також, ви це потім будете відчувати, якщо ви новичок, то ви будете відчувати, скільки фарби потрібно, щоб вона, коли висихає, залишалася такої інтенсивності, як вам треба. Але не бійтеся набирати більше фарби, бо підсохне вода і буде дуже світла заливка. Тут я ще використовую сині, можна використовувати ультрамарин, бальт, церулем зверху. Будь-які сині, які вам подобаються, я використовую тут ультрамарин і лавандову. І суміші з червоним дають такий фіолетовий колір. В мене взагалі в палітрі фіолетового немає, я роблю його сама. Також в мене така сама ситуація з зеленими. В мене дуже мало зелених. Фіолетового в мене в принципі нема, а зелених в мене там є декілька таких універсальних. Всі інші суміші я роблю сама. Потім ми просто дивимось на заливку. Десь трішки можна зволожити там, де вам не подобається. Десь трішки можна прибрати сухим пензликом. Дивіться самі, яке небо ви бажали би бачити, більш інтенсивним, чи більш таким холодним, чи спокійним. В мене воно таке яскраве, перед заходом сонце таке насичене, але оскільки це зима, то воно ніби таке пастельне ще повинно бути. Дивіться самі, які би ви хотіли. Я трішки додаю там таких хмарок. Ось бачите, там це видно, що там якісь хмаринки такі, і вони прикривають трішки сонце, і сонце дає помаранчеві такі
відблиски на цих хмаринках, трішки додаю темнішого, але зверху залишаю світлим. Потім ми перейдемо вже до заливок далі. Зараз дивіться, як я малюю небо, і намагайтесь повторити чи зробити по-своєму. А тим часом я вас попрошу підтримати мій канал, поставити цьому відео вподобайку. Потім, коли ви вже зробите пейзаж, написати ваші враження, чи вам подобається такий контент, що би ще хотіли в такому плані, чи може щось інше. Також підписуйтесь на канал, якщо вам подобається моя творчість, якщо вам подобається мій підхід, мої відео. Мені буде дуже приємно, ваша підтримка для мене багато важить. Дякую. Далі нам треба відразу, поки у нас заливка ще жива і волога, намітити на небі наш дим з димаря на цьому будиночку. Ми беремо серветку і серветкою протираємо у тому місці, де в нас буде дим, протираємо ту область неба над димарем. І робимо це хаотично, такими десь трішки плямку більше притерли, десь трішки, трошки-трошки, вона така ніби прозора, і через неї видно небо. Там ось ту заливку, яку ми робили, все одно трішки видно. Ми не робимо таку суцільну, білу, протерту полосу. Ми робимо такі хаотичні плямки. Тоді ми ніби бачимо скрізь дим і небо, і бачимо, що це дим. Потім ми його ось там, десь трішки у тим отож є така тінь, ми потім промалюємо, зробимо, там буде білий дим, а десь знизу зробимо темнішим, якимось синім чи сірим кольором, щоб був він такий також об'ємний. Thank you.
Якщо треба підправити щось на небі, щоб їжачків не було, то це робиться сухим пензликом. По вологому, по вологій заливці можна трішки прибрати їжачків. Зараз ми зволожуємо наступну область нашої роботи і будемо вже робити гори на дальньому плані. І також там вже в нас ялиночки будуть, і ялиночки також ми так будемо заливати суцільно і робити їх такими цікавими, щоб було видно, що вони десь там далеко, вдалечині. Я використовую тут холодні відтінки, тому треба буде набирати синього багато. Ви самі дивіться, який вам підходить. Тут в мене ультрамарин та індентреновий. Це тільки на гори, отам біля неба, на горизонті я їх беру. Для дерев буде інша в мене суміш. Ось дивіться, яка в мене суміш. Використовуйте, можливо, ви якусь іншу виберете. Я беру синю.
прибираю їжачки, які мені не сподобалися, так як я вам вже казала, і переходжу до заливки дерев на дальньому плані. Тут в мене буде вже суміш інша. Тут я обрала для себе євроси, така гарна фарба, вона називається чорно-зелена. Чорно-зелена, дуже гарний відтінок, він мені дуже подобається. Але я буду не суцільно однією фарбою, одним кольором заливати, а буду додавати різні відтінки туди, щоб було об'ємніше, цікавіше, жвавіше і більш живописно. Тут в мене, крім чорно-зеленої, ще є сієна, там її видно. Також я буду додавати туди індотреновий. Ви можете додавати якісь ще інші, можливо, зелені. Також я буду додавати мої суміші фіолетових. Тобто ось всі ці кольори, які ви використовували також у небі, наприклад, я вам рекомендую ними користуватися і в заливках в подальшому, щоб картина була більш об'єднана. Якщо ви використовуєте якийсь колір в одній частині картини, ви маєте використовувати цей колір і в інших частинах, в різних комбінаціях і в різних пропорціях, але він має десь все ж таки бути присутнім, щоб картина була об'єднана. Бо якщо у вас буде небо одного кольору, а сніг зовсім іншого, картина буде неправдоподібна і нереалістична. Це мій такий вам така підсказка для вас, користуйтеся нею, для того, щоб зробити заливку більш, щоб вона не виходила на небо, я піднімаю свій аркуш паперу, ставлю його вертикально і заливаю вже там, беру досить таку насичену суміш, додаю різні кольори, бачите, це видно, що там різні вони в мене кольори, і роблю такі рухи пензликом, ніби там якісь, бачите, такі вертикальні, ніби там якісь десь вдалечині ялиночки, дерева, ось так прям проводжу. А потім, ну, тут, в принципі, як захочете, бачите, ви самі вільні робити різні рухи, але ось такий рух допомагає зробити таку імітацію дерев на дальньому плані. Вже здається, що там є якісь десь вдалечині дерево, десь ближче дерево. Ну, тобто там видно, що щось якась є текстура вдалечині, що це не суцільна якась заливка. Ви можете додавати різні кольори, щоб також це більш об'ємно було. Потім, після того, як ця заливка вже підсохне, ми можемо поверх малювати дерева на ближньому плані. Зараз я вам покажу, як це робиться. Я вже тут намалюю декілька без відео дерев, а ви вже подивитесь, як я це роблю на прикладі дерев з правої сторони. З лівої сторони вже будуть намальовані дерева. Але перед тим нам ще треба буде залити сніг знизу, повністю весь сніг. Залишаємо тільки... Та ні, і будиночок також будемо заливати. Повністю все заливаємо тими кольорами, якими ми працювали з небом. Це сієна натуральна, це кадмій оранжевий, лавандова, але дуже таку робимо заливку світлу, не інтенсивну, не таку, як небо. Просто перша така заливочка, ми по ній будемо потім працювати синім. А також цей період... Після того, як висохла наше небо, висохла заливка, ми знімаємо маскуючу рідину сонця за допомогою ластику і потім можемо там чи залишити просто білим, чи обережно пензликом додати якогось жовтого світлого кольору. Синтетичним пензликом з гострим кінчиком я малюю такі ялиночки. Вони такі цікаві на фотографії. Високі, але худенькі. Для того, щоб просто вершочок ялинки був тоненьким, я використовую гострий кінчик. А знизу вже можна замальовувати вже пензликом для заливок, для того, щоб було швидше і вам зручніше. Також я тут використовую не один колір для ялинок. Міксую кольори для того, щоб був об'єм. Десь буде темно-зелений, десь буде синій,
десь буде сієна палена. Я дуже люблю цей колір, до речі. Тут він у мене і на дальньому плані сієна палена, і також на ялиночок тут на передньому плані, на ближньому плані до нас. Дивіться, там ще одне єдине але. Отут у нас буде дим йти з димаря, тому ми там не замальовуємо все, а залишаємо також цей такий дим. Ну, але нам треба зробити, що там за димом ми знаємо, що там ялинки. І все одно ми там їх залишаємо, але вони будуть світліші. Зараз ви подивитесь, як я це роблю. Я трішки промалюю ялиночки, а потім знову візьму серветку і знову зроблю собі дим світліший. Я просто приберу фарбу з паперу серветкою і буде здаватися, що це дим. А також я додаю тут сіль. Нам потрібна для зимового пейзажу, я завжди використовую, ну не завжди, але дуже часто я використовую сіль. Вона вбирає фарбу і залишається там, де була сіль покладена, залишаються такі біленькі, гарненькі точечки чи плямки, які дуже подібні на сніг. Тому рекомендую вам також спробувати цей метод, цей ефект солі на акварелі. Thank you.
Далі, таким самим чином, як ми малювали вже ялинки, продовжуємо замальовувати з правої сторони, у нас там якийсь лісок поближче, ми бачимо ці ялинки, вони ближче до нас. І там ми замальовуємо десь далі ялинки, буде там дальній план, а поверх вже зробимо ті, які ближче до нас, використовуємо різні суміші, різні кольори, для того, щоб знову-таки була більш цікава і реалістична картинка, і більш об'ємна. Тут використовувати можна знову-таки індентреновий, різні зелені, фіолетовий навіть, якісь помаранчевий з синім, буде такий фіолетовий гарний. І потім знову-таки я тут буду присипати ці дерева сіллю. До речі, сіль повинна бути крупного помолу. Мілко змелена сіль, вона не дає такого ефекту, як крупний помол. Це я так рекомендую. Якщо у вас нема крупного, то, звичайно, спробуйте мілку сіль.
Все ж таки я залишила будиночок не замальованим, хоча я би зараз його також весь зі снігом би залила. Але то нічого, можна так залишати, як я. Зараз ми будемо промальовувати будиночок сам. Для цього він в мене дерев'яний, тому я обрала сієну палину як основний такий колір. І буду додавати туди і помаранчевий, оранжевий кадмій, і сієну натуральну, і синій. У мене дуже така одна з улюблених сумішей була, і вона, в принципі, зараз також я її користуюсь. Це сієна палина з індантреновим і також з ультрамарином. Він такий сіро-зелений колір, дуже такий насичений, гарний виходить. Поки що ми просто заливаємо сієною палиною там, де в нас будиночок видно сам, що він дерев'яний. Але залишаємо такі біля даху, там у нас сніг лежить, залишаємо таку нерівність. І біля снігу знизу, де там намило на будиночок сніг, також там, дивіться, як я буду це робити, залишаємо якісь там білі п'ятна. Потім будемо заливати, підкреслювати тіні, робити більш очевидно, що це будинок з дерева зроблений. Тобто там будуть прямо видно ті доски чи зруби. Дивіться, як я малюю. В принципі, всі кольори я вам назвала. Далі вже просто треба дивитися, як я це роблю. Також відразу зробимо тіні від дерев і будемо вже промальовувати сніг. Де в нас тіні, де в нас світло потрапляє від сонця, там ми залишаємо першу заливку, там нічого більше не додаємо. А там, де тіні, ми беремо вже більш насичений якийсь синій, індантреновий, ультрамарин, той, який ви вже використовували колір. Ми його також будемо використовувати на снігу.
Права частина в нас загалом більше в тіні, тому там ми робимо більш насичений якийсь синій колір, туди в нас світло не потрапляє, і ми там сніг робимо більш темним. Також там в нас є така розщелина, яку теж ми повинні зробити більш темнішою. Там я навіть сірий колір використала, якийсь суміш синього з оранжевим кадмієм, напевно, там я її бачу, суміш. Також у нас на передньому плані сніг, на сніг потрапляє сонце, ми бачимо це, навіть я там більш рожевого додавала, червоний з помаранчевим кадмієм, так він в мене там і залишиться, це була перша моя заливка, але світло світить, сонце світить на будиночок, і від нього йде тінь, і тому за будинком буде дуже насичений такий колір снігу, синій, темний, сірий, там, в принципі, не бійтеся його зробити інтенсивним, тому що якщо він там буде світлим, це буде впадати в око, і це буде неправильно, це буде нереалістично. Поки що ми замальовуємо повністю сніг, далі ми будемо вже працювати з будиночком з дахом і з будиночком більш інтенсивно. Будемо все промальовувати більш детально. Thank you.
На даху в нас ті самі кольори. Треба розуміти, що знизу має бути тінь. Ми її так і робимо, цю тінь на снігу. А далі там в нас, в принципі, також, оскільки він не повернутий до сонця цією частиною, ця частина даху повернута навпаки до нас, і вона в тіні, ми маємо це також відобразити на нашому малюнку. Але згори ми залишаємо помаранчевий, і відблиски світла від сонця, вони будуть там згори. Ми їх також повинні згори і з боку до сонця, з того боку, що до сонця, там ми повинні залишити світлі частини снігу. Сам будинок, як вам казала, промальовуємо більш інтенсивно, використовуючи ті кольори, які я вже назвала. І потім ми пензликом з гострим кінчиком підкреслюємо, де потрібно в нас тінь йде, там ми більш інтенсивно беремо. І підкреслюємо оці доски чи брус. Підкреслюємо, що там є між досками прогалини, і вони більш темніші будуть. Thank you.
Хочу ще додати деревам, які з лівої сторони, більшого об'єму, щоб вони були більш засніжені, більш цікаві, тому що зараз вони якось виглядають не дуже цікаво, просто такі якісь темні стовби стирчать. Тому я беру просто білу фарбу, акварельну білу фарбу, досить інтенсивно її беру, вона потім прожухне, і використовую її на... кладу просто на гілки цих ялиночок, щоб було видно, що вони засніжені, ці гілочки. Ось такими рухами окремо не все дерево заливаю білою фарбою, а даю розуміння, що там ось такі ось є в нас гілочки, і вони ось так окремо в нас одна від одної ростуть. Thank you.
Дякую за перегляд. Впевнена, що у вас також вийдуть чудові пейзажі зимові. Напевно, навіть кращі за цей мій. А хочу вас попросити написати мені в коментарях, чи сподобався такий вам вид мого контенту, чи хотіли би ви ще такого плану від мене відео побачити. Взагалі, дуже буду вдячна за будь-які реакції і ваш відгук, тому що для мене це дуже важливо. Канал в мене ще маленький, тільки розвивається, і я буду вдячна, якщо ви будете зі мною співпрацювати для того, щоб він став кращим. Дякую дуже вам. Бажаю успіхів в малюванні цього пейзажу.